Друзі, настав час для нашої експертної онлайн-бесіди. У нас на зв'язку агенція гарячих поцілок навколо світу і Роман Маєвич. Привіт, Роман. Сьогодні ми будемо говорити на цікаву тему з приводу, що краще обрати в Еміратах. Це Дубаї чи Фуджейри. Будемо розмовляти, де ж краще і що саме обрати. Ну, власне, питання, що обрати, постає перед кожним туристом, який збирається на відпочинок в Об'єднані Арабські Емірати. Спробуємо сьогодні визначити всі за і проти Дубаю та Емірату Фуджейра. Ну, спочатку, напевно, розкажу кілька слів взагалі про Об'єднані Арабські Емірати, про те, як туди добиратися і про те, як отримати візу. Добиратися надзвичайно просто, тому що між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами досить зручне авіасполучення. У нас там курсує кілька авіакомпаній. Це авіакомпанія Air Arabia, Fly Dubai та авіакомпанія MAL. Зразу хочу підкреслити таку особливість. На рейсах даних авіакомпаній не предоставляється борт харчування. Тобто всі клієнти, які звикли, що на далеких рейсах, а в Дубай летіти 5 годин, дають якесь харчування. Там його не буде, але його можна придбати за додаткову плату. Я летіла рейсом міжнародних авіаліній України Київ до Дубаї. Ми брали з собою якісь невеликі снеки, якісь фрукти. Нам це дозволило провести. Тобто ми в літаку спокійно могли це, ми все це з'їли. І дійсно можна придбати якісь сендвічі, там різноманітні паніні. І можу сказати, це не дуже дорого. Тобто там не заоблачні ціни. Можна, ну, похарчуватися в районі 180 гривень. Там повноцінний обід у нас був. У мене є найсвіжіша інформація, оскільки тільки у вересні був Об'єднаних Арабських Еміратах. Зараз сет починається від 8 доларів. Туди буде входити сендвіч, або лаваш, або бургер, чіпси Pringles, а і кола. Якщо потрібно щось інше... Ну, трошечки або дорожче, це за 200 гривень. Але, ну, ціна, це я приблизно сказала. Ну, я думаю, це все ще за все пов'язано з коливаннями курсу, а не ще з мінусом валюті. Отже, для того, щоб брати Об'єднані Арабські Емірати, потрібна також віза. Зазвичай клієнти, коли зарахують слово віза, у них з'являється шок на обличчі, потрібно їхати здавати відбитки пальців, потрібно збирати гору документів. В Об'єднані Арабські Емірати цього не потрібно. Достатньо закордонного паспорта та фотокартки. Віза відкривається достатньо швидко, від одного робочого дня, але тут, знову ж таки, варто зупинитися на певному питанні. Об'єднані Арабські Емірати – це арабська країна. Вихідний день у них п'ятниця. Якщо ви плануєте подорож по гарячому туру, варто це взяти до уваги. Вартість візи в Об'єднані Арабські Емірати – 80 доларів для дорослого та для дітей, які мають окремий проїзний документ. Для тих, хто має своїх діток вписаний в закордонний паспорт, віза буде для тих дітей безкоштовна. По документах, в принципі, я вже сказав, це закордонний паспорт, фотокартка для дітей, свідоцтво про народження. Ось, прилітаємо ми або в аеропорт Дубай, або в аеропорт Шарджа. Ну, в більшості випадків, це аеропорт Дубай, звідси у нас вже відбувається трансфер. Якщо ми зупиняємося в Дубаї, він відносно у нас коротенький. Якщо ми їдемо в Емірат Фуджейр, ми тривати до 3 годин, в залежності від того, скільки готелів будемо ще заїжджати, розвозити туристів. Тобто напряму ми не можемо прилетіти до Фуджейра. Якщо ми вже туди їдемо, то обов'язково ми прилітаємо до Дубаїв, так? В штаті Фуджейра, звичайно, є власний аеропорт міжнародний, проте з України туди рейси не здійснюються. У мене зразу таке питання, а можна комбінувати, наприклад, Емірати та, ну, Дубай саме та Фуджейру? Можна і навіть потрібно. Чому? Тому що все ж таки Дубай, на мою думку, це більше міський відпочинок, ніж пляжний, оскільки Пляжі там є, але вони, ну, не зовсім комфортні для такого собі пляжного відпочинку, як уявляють клієнти. Тому краще скомбінувати відпочинок Фуджейра плюс Дубай. Кілька днів в Фуджейрі, наприклад, там 5-7 днів, і 2-3 дні на Дубай буде повністю достатньо. Добре, ну давайте розпочнемо говорити, що вам більше подобається, Дубай чи Фуджейра, і з того регіону розпочнемо розбиратися, що ж там та як. Ви знаєте, важко сказати, що мені подобається, залежно, який відпочинок обираєш. Якщо я
Ви б обирали міський відпочинок, звичайно, Дубай. Якщо пляжний відпочинок, то Фуджейра. Я думаю, зразу такі поняття ми розділимо, тому почнемо спочатку з міського відпочинку. Дубай – все ж таки місце, в яке хочуть їздити більшість туристів. У кожного в голові виникає коли-небудь питання, а чому б не поїхати в Дубай? Де зупинитися, що подивитися, щоб, можливо, хтось хоче і на пляж поїхати в Дубай, є теж така можливість. Взагалі варто відмітити, що більшість таких знаменитих місць, відомих туристичних центрів, це знаходиться в Дубаї. Це Бурдж Аль-Араб, відомий готель Парус, який, мабуть, бачили всі. Це Бурдж Халіф, це найвища будівля у світі. Дубайське метро, яке їздить без водія, теж вартує уваги. Ну, ми зупинимося на цих об'єктах трошки пізніше. Зараз, напевно, пройдемося трошки по районах, для того, щоб клієнтам було краще зорієнтуватися, що обрати. Дубай поділяється на кілька таких зон. Почнемо з першої. Одної з найстаріших – це район Дейра. Які зразу плюси цього району? Мені чомусь здається, що там є якийсь ринок. Щось я таке чула, що там є десь поруч якийсь ювелірний такий риночок, як якийсь базар. Це правда? Ну, там не тільки ювелірний ринок, там цілий золотий базар. Golden Souk він називається, а також там є ринок спеції. До речі, про ринок золота є така цікава інформація. Він побудований у формі літери Т, що згідно з фінансування. Тобто, коли будувався цей ринок, вже про це думали підприємці того часу. Там справді дуже великий вибір золота, і на даному ринку є найбільше у світі золоте кольє, на яке можна подивитися. Воно можна і придбати, якщо дозволяють фінанси. Власне, коли відвідати цей ринок, я рекомендую його відвідувати ввечері, коли вже не так жарко, то можна було пройтися, подивитися без палючого сонця, спокійно все роздивитися. Додатковим бонусом в Дейрі буде ринок спеції. Дуже колоритний ринок для тих, хто любить збирати різні штучки з різних країн, особливо спеції, є такі клієнти, вони можуть там задовольнити всі свої потреби. Ну, якщо ось, я знаю, що дуже класний ринок спеції у Стамбулі, якщо ось порівнювати з Еміратами, він такий насичений, такий же великий чи трошки заменший? Ви знаєте, можна провести певну аналогію. Ну, я думаю, все ж таки в Стамбулі він буде більше. Ну, це так, але придбати спеції обов'язково можна, потрібно, якщо ви вже там, то можна і заглянути. Ще одна перевага району Дейра – це досить низькі ціни на розміщення. Тобто в цьому районі найдешевші готелі. Чому? Старий район, він не досить привабливий для туристів з усього світу, але для клієнтів, які хочуть зекономити на розміщенні, краще зупинятися в цьому районі. Для тих, хто хоче поїхати на пляж, теж не буде це проблемою в даному районі, оскільки поруч є громадський пляж Ель-Мамзар, куди більшість готелів організовує безкоштовний трансфер кілька разів в день. Деякі готелі два рази в день, деякі до восьми разів в день. Для тих, хто все ж таки обере Дейру і буде їхати на пляж Ель-Мамзар, варто взяти до уваги таку інформацію, що там є певні дні для жінок, коли чоловікам заборонений вхід на даний пляж. Тобто, якщо вас не чоловіки вас не пускають на пляж, то не тому, що щось не так, а тому що це такі спеціальні дні, і треба про це знати, їхати кудись в інше місце, на якийсь інший пляж. Наприклад, на Джумейру Біч. І я так думаю, ми зараз будемо говорити саме про неї, так? А ще кілька плюсів про Дейру. Один з найбільших торгових центрів – це Дейра Сіті Центр, де можна задовільнити всі свої побажання до шопінгу. Не Дубай Молл найбільший? Якщо ми говоримо про район Дейра, то найбільший торговий центр Дейра. Це Дейра Сіті Центр, звичайно. В принципі, по Дейрі у мене все. Є, звичайно, кілька мінусів, що в цьому районі, які теж варто проговорити. Це дуже багато населення, дуже багато людей, які вразили. Дубаї живуть в цьому районі, тому треба бути готовому, скажімо так, до такого сусідства. Добре, ну так, я розумію, рухаємося далі у інші райони. Що там у нас є? Ми вже почали розмову про Джумейра Біч, тому ми перейдемо, напевно, до району Джумейра. Це один з найреспектабельніших районів Дубаю. Там розташовані більшість пляжних готелів.
Ось готелі досить високого рівня. Власне, в цьому районі розташований відомий готель Бурдж Аль Араб, готель Парус. До речі, там було у нас таке питання, як потрапити в цей готель, якщо ми там Не не гість. проживаємо. Є така можливість. Можна замовити собі кофі-брейк або обід в ресторані даного готелю. Ця послуга коштує немало небагато, 150 доларів з особи. І воно того варте, щоб потрапити до того готелю, чи все ж таки ні? Ну, ви знаєте, мабуть, варто, тому що крім того, що ти побачиш розкіш цього готелю, ти ж зможеш насолодитися шикарним панорамним видом з панорамного ресторану, який знаходиться наверху готелю. Тобто ми ставимо, що це потрібно, можна зробити, ну, обов'язково. Обов'язково, не обов'язково, але при Але бажанні це така здійснити опція є. можна. Також Рейн Джумейра у нас включає пальм Джумейра. Це відома пальма, штучно створений острів, на якому розміщуються лише п'ятизіркові готелі. Власне, готель дуже хорошого рівня. Сервіс для найвибагливіших туристів. Плюс великим бонусом буде наявність аквапарку готель Атлантіс Зепал та чудового океанаріуму, який, власне, є на пальмі. Також хочу звернути увагу на аквапарк Wild Wadi, який знаходиться теж в районі Джумейра. Один, мабуть, з найекстремальніших аквапарків в Азії. Рекомендуємо його відвідати, якщо ви будете в Дубаї, присвятити один день. Тим більше це не так вже й дорого. Всього на 180 доларів на цілий день. Ось, можливо, ми потрохи будемо переходити до Фуджейри, тому що, в принципі, так розуміло, є район. Скільки районів всього в Еміраті Дубаї? Ну, лише залишився район Ну, Шейх-Заїрова. Я давайте, про нього давайте ми. коротко розповім. Це головна артерія міста. Це найголовніша дорога. Це бізнес-центр Дубаю, де знаходяться всі головні офіси, де знаходяться висотні будівлі. Плюсом цього району є, звичайно, метрополітен, безліч станцій розміщено в цьому районі. Проблем з добиранням будь-яку точку Дубаю у вас не буде. В цьому ж районі у нас знаходиться визначна пам'ятка Бурдж-Халіфа, куди можна піднятися. Відомий Дубай Мол, який налічує понад 2200 магазинів, представлені різноманітні марки. Я думаю, що проблем з вибором там не буде. Поруч знаходиться Дубайський фонтан, працює він 6-ї вечора. Шоу, яке дійсно варто відвідати. Знову ж таки, порада від нас рекомендуємо, коли ви збираєтесь в Дубайський фонтан, не підійти просто до поруччя і дивитися, а піти в якийсь ресторанчик, який знаходиться поруч з фонтаном, і провести там хороший вечір з шикарним видом на Дубайський фонтан. Ціни там не кусаються. Так, вони не дешеві, але я думаю, що середньостатистичний турист зможе собі дозволити посидіти в такому ресторанчику. Ну, для орієнтиру можу сказати, що піца там коштує орієнтовно 15 доларів, пляшка вина буде коштувати в районі 40 доларів, бокал пива 12 доларів. Наступний район, мій улюблений, це Дубай Маріна. Це один з найсучасніших районів Дубаю. Туристичні будівлі, чудова транспортна розв'язка, метрополітен, трамвай Дубай Маріна. Тобто один з найкращих варіантів щодо інфраструктури. Добратися буде легко в будь-яку точку Дубаю. Чим добрий цей район? Там чудові пляжі, і там безліч клубних пляжів, де можна гарно провести час не тільки на лежаку і зонтику, а ще послухати хорошу музику. Хто має бажання, зможе там потанцювати. Тобто така денна вечірка. Ну, такий собі денний клуб, скажімо так. Вхід на ці клуби безкоштовний, абсолютно. Єдиною умовою є придбання одного напою. Ціни стартують від 20 доларів. Тобто можна обрати собі напій на будь-який смак. Також в районі Дубай Маріна у нас є променад досить хороший, де вечір можна гарно провести час. Також є один з найбільших торгових центрів Маріна Мол. В принципі, якщо потрібен шопинг, то теж можна піти. Давайте Переходимо потрошки до до Фуджейри. Фуджери також. Вже чекаємо, що ж там у Фуджері. Фуджейра – це для любителів класичного пляжного відпочинку. All inclusive. З напоями, з цілодобовим харчуванням по бажанню, з лежаками, зонтиками на пляжі, з чудовими пляжами. І навіть анімацією, що досить, скажімо так, не поширено в Об'єднаних Арабських Еміратах. Їдемо ми в Фуджейру з Дубаю, як я вже говорив, трансфер від 2 до 3 годин триває.
Під час трансферу ми отримуємо дуже великий бонус. Ми можемо подивитися країну зсередини, побачити, як живе місцеве населення, їдучи по пустелі, а потім через гори. Зразу хочу замітити, що Фуджейру дещо відрізняється клімат від Дубаю. Там температура прохолодніша на 1-2 градуси. І взагалі почуваю себе там набагато краще. При виборі готелю на Фуджейрі потрібно завжди собі визначити, що за межами готелю немає нічого. Тобто все, що ви будете робити, пустеля, фактично, і гори. Все, що ви будете робити в межах готелю. Тому найкраще брати все включено або ультра все включено. Найближче місто, яке є, це місто Фуджейра. Тут, звичайно, більшість готелів здійснює безкоштовні трансфери. Там є торгові центри, але туди їхати орієнтовно від 30 до 45 хвилин. Також біля курортної зони Фуджейра, де розміщені більшість готелів, в 15 хвилинах їзди на таксі є супермаркет, який називається Лулу. Там можна придбати місцеві фрукти, придбати якісь товари першої необхідності, які вам потрібні, яких немає в готелі. Тобто це собі такий, скажімо так, аналог великого магазину, який можна прийти у Києві чи у Львові, типу Ашану. Ось там є все. І включаючи обмін. Ну ось, якщо все ж таки ми запланували з Фуджейри поїхати до Дубаю. Ми начебто визначилися, що ми 10 днів на all-inclusive, все класно, море, але нам хочеться все ж таки поїхати до Дубаю. Це можливо, як це робити? Це таксі? Чи можливо є якісь трансфери, щось такого плану? Є кілька варіантів. Це або індивідуальний трансфер, або таксі, або трансфер готелю. Деякі готелі, зокрема готель Мірамар Ель Аквах, вони два рази в тиждень пропонують безкоштовні поїздки в Дубай на цілий день. Тому при бажанні ви можете скористатися і поєднати пляжний відпочинок і поїздку в Дубай. Якщо гарно спланувати час, без проблем за один день ви зможете відвідати всі важливі місця у Дубаї. Супер. А ось все ж таки, якщо я так розумію, є декілька опцій. Перше, це скомбінувати Дубай з Фуджейрою. Можна приїхати також до Фуджейри на 10 днів, але на один день поїхати до Еміратів. І, але це ж не всі Емірати. Є ще Абу-Дабі, можна ще поїхати якісь інші екскурсії. Це Феррарі парк та щось таке інше. Чи можливо це з Фуджейри? Звичайно, можливо, але відповідно, час, який буде витрачений на цій екскурсії, буде набагато більшим. Тобто ми додаємо до тривалості екскурсії з Дубаю в цей самий Абу-Дабі додатково 3 години. Чи готові ви їздити так довго? Питання за вами. Добре, ну якщо все ж таки підводячи підсумки, що брати, Дубай чи Фуджейру? Я думаю, що краще всього обрати комбінований тур 7 днів на Фуджейрі та 3 дні у Дубаї, для того, щоб відвідати всі, для того, щоб відвідати повністю всю країну, побачити все, піднятися на найвищу точку у світі, побувати на відомому пляжі, сфотографуватися біля Бурдж-Аль-Арабу. Це обов'язково. Так, відвідати парк Вілдваді, сходити на дискотеки. До речі, нічне життя досить розвинуте в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тому саме краще це комбінований тур. 7 днів Фуджейра плюс 3 дні в Дубаї. Друзі, ось така експертна розмова з Романом Маєвичем, чи агенція гарячих путівок навколо світу. Якщо ви бажаєте скомбінувати ваш відпочинок в Еміратах з Фуджейрою, організувати якісь екскурсії, у вас залишились якісь питання, звертайтеся в агенцію гарячих путівок навколо світу Роман Маєвич. Чи телефонуйте також нам на студію, ми вас зв'яжемо. Дякую вам, Роман, за те, що виділили час і дійсно розказали нам про Дубай, про ці райони та про Фуджейру. Вам гарного робочого дня і до зв'язку. Вам також. Все найкраще. До побачення. Бомбардія, бомба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-бомбардія, бомба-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